З-під верби б'є старе джерело. Там ромашки цвітуть у тепло, і пташина до нього летить, щоб живої водички попить. А воно дзюркотить і співа, бо вода в ньому справді жива, напуває ромашковий цвіт, посилає веселий привіт. Я розчищу мале джерело, щоб ще краще співати могло, напувало дерева й траву, всім давало водичку живу.